Маленькому Віктору Плекану з Тернополя зараз 4 роки. При народженні у хлопчика тріснула судина на правій руці, тому на четвертий день життя кінцівку довелось ампутувати. Далі у Віті відбулося зниження рухів у кінцівках лівої частини тіла. Відтоді хлопчик кожних 3 місяці проходить курс лікування в центрі реабілітації. Щороку оздоровлюється в санаторіях. Зараз батьки Віктора шукають гроші, аби повезти сина в Трускавецьку клініку для дітей, хворих на ДЦП. Результат пройденого лікування помітний, каже тато хлопчика. У зв'язку з тим, що в сім'ї підростає ще 2 менших діток, лікуванням Віті в основному займається він. Коли ми почали ходити на ту саму іпотерапію, каталися на кониках, проходимо водні процедури, проходимо розробку, масажі, наша дитина вже сама почала вставати. Тобто він, за те, що у нього немає правої руки, він не міг стати. Зараз він встає на коліна і сам до опори підходить, підповзає і встає на ноги, сам встає. Далі він вже почав брати в ліву ручку ложку і починає по чуть-чуть сам їсти. От, почав, розговорився настільки, в нього мова почала настільки хорошо, що взагалі, кажу, от я віддав його в садочок, і, кажуть, дуже розумна дитина, і він дійсно починає дуже гарно говорити. Мама 7-річної Яринки Гап'юк також вірить у силу такого оздоровлення. Перший інтенсивний курс лікування дівчинка пройшла ще в 6 місяців. Процес оздоровлення дітей із ДЦП часто складний і тривалий, стверджує мама Яринки Марія Гап'юк. І якщо звичайній малечі на освоєння якихось навиків треба значно менше часу, то хворим діткам на це може знадобитися 1 або й 2. І в той момент, коли вже руки починають опускатися, ти думаєш, що вона ніколи цього не навчиться. Оце є результат, коли дитина навчиться тримати ножиці, їхати на велосипеді, утримувати рівновагу. Ми ходимо в 2-й клас, вона себе самостійно обслуговує, вчиться в загальній освітній школі номер 4. І, в принципі, вона себе доволі комфортно відчуває в середовищі людей, і особливо якоїсь своєї проблеми вона не помічає. У підтримку дітей, хворих на ДЦП, громадська організація «Крила Ангела» написала проект «Іпотерапія. Шлях до мрії». Реалізувати задумане ініціатором допоміг канадський фонд. Цей проект реалізований завдяки підтримки посольства Канади в Україні. Називається «Фонд підтримки громадських ініціатив». Все-таки, що таке Тернопіль у Всесвіті? Це є крапля. Але подивіться, нам люди допомагають з іншого континенту. Канада звертає увагу на наших дітей. Чи це є людяність? Чи це є гуманність, чи це є обізнаність? Натомість допомоги від місцевих органів влади, за словами Наталії Щідловської, дочекатися не так вже й легко. Не з першого разу громадська організація випросила в міської ради гроші на корм для коней, які оздоровлюють дітей. Ще частину їжі для тварин подарували в Довжанківській сільській раді. Своє слово у піклуванні про хворих на ДЦП сказав і народний депутат України Арсеній Яценюк. Політик надіслав звернення місцевому обранцю Степанові Барні з проханням розібратися з приміщенням Чортківського реабілітаційного центру для дітей. Виділити гроші на ремонт закладу тернопільський депутат просив на останній сесії обласної ради. Проте запит не підтримали свободівці. На думку Степана Барни, їх насторожило прізвище народного депутата, який звернувся з таким проханням. Дане звернення вже було предметом розгляду на сесії обласної ради. Більше того, кажу, виходячи з вашої ініціативи, це вже було предметом розгляду на постійній комісії з питань охорони здоров'я і є направлена пропозиція для розгляду обласної державної адміністрації цього питання, яка має внести на найближчих сесіях обласної ради програму соціальної реабілітації дітей в частині іпотерапії. Крім іпотерапії, в дітей, хворих на ДЦП, є й інші потреби. В першу чергу, їм необхідно створити побутові умови для життя. Адже немає більшої радості для батьків юних тернополян, ніж бачити, як малеча освоює непрості для неї навики. Щоб наш протезний цех, який виготовляє діткам взуття, мав кращі технології для виготовлення взуття, щоб воно було зручніше, щоб воно було не тільки лікувальне, а й красиве. І загалом облаштування нашого міста для таких дітей. Тому що навіть зробивши ремонти у центрі, бордюри високі, дітям реально важко ногу підняти, немає обладнаних пандусів. Про це чомусь дуже рідко хто згадує. І в школах звичайних теж немає жодних пристосувань, тобто високі сходи і навіть немає перила. Вкотре нагадати високопосадовцям, громадським організаціям і бізнесменам про проблеми дітей, хворих на ДЦП, «Крила Ангела» вирішили напередодні Міжнародного дня інвалідів. Їхнє свято весь світ відзначає 3 грудня.